На сцені Хмельницького міського будинку культури актори Київського театру «Міміки і жесту» «Райдуга». Події за сценарієм розгортаються в Купальську ніч в Швейцарії. Головну роль у виставі грає Ігор Малік. Це роль слуги. Актор каже, до ролі готуватись було важко. Сложно було вживатися в роль, тому що це в Швейцарії дійство проходить, і треба розуміти всі ці нюанси. Костюми, який характер, який культура. Це треба розуміти йому, тому дійсно було дуже важко. Спочатку робиться епізоди, щоб зрозуміти, яка музика. У нас є переводчик, звукорежисер, я їм рахую, перекладач рахує, і вони вже роблять ці всі дії. Все можуть станцювати, заспівати, все можуть зробити. Київський театр «Міміки і жесту Райдуга» діє у складі культурного центру Українського товариства глухих, каже його директорка Тетяна Кривко. Театр діє більше 50 років. Ми вважаємо на сьогоднішній день, що мистецтво є засобом реабілітації глухих людей, а також засобом передачі тих засобів мистецтва, які є для них недоступні. Тому що це і жанр виконання пісні в жестовому виконанні, і постановки, які теж виконуються жестовою мовою, і вони є унікальним мистецтвом. І разом з тим доступним для всіх людей, тому що в нас поруч також є озвучка. Тетяна Кривко переконує, таких театрів у Європі немає. Аналогічних театрів практично немає, є в деяких країнах і театри, але вони в основному беруть якийсь один напрямок роботи. Всі актори театру є особами з порушеннями слуху, і коли залучаються усі різні форми прояву, коли є успіх, коли є програш, і кожен намагається переконатись в тому, що він є кращим, що включаються інші емоції. Дуже велике враження до цього колективу, і дуже радію, що вони знайшли можливість приїхати до нас в наше місто. Вистава чудова, просто слів нема. Вищий пілотаж. І плюс, які в них жести, яка в них виразність. Для нас це гарний приклад. Коли актори грають виставу, у залі сидять перекладачі, які з глядачам говорять і пояснюють те, що відбувається, розповідає організатор Всеукраїнського фестивалю аматорського театру Дмитро Гусаков. Це дуже важливо, коли театр і мистецтво стає інклюзивним. Це дуже важливо, бо це абсолютно такі ж самі люди, як ми, і дуже круто, що вони займаються мистецтвом. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.